Це Юлія Плиска. Закарпатка представляє край у Комітеті регіонів Європейського Союзу. Велика честь для мене, в першу чергу, а в другу чергу дуже велика відповідальність, тому що потрібно на гідному рівні представити регіон і країну в цілому, тому що про кожного українця, де би він не працював за кордоном, ведуться якісь розмови і судять про всю країну в цілому. Тому від кожного кроку, буквально, якщо ще це кроки в якихось, навіть якщо це перші кроки в якихось європейських інституціях, це десь лице всієї країни. Пані Юлія вже перебралася до столиці світової дипломатії Брюсселя і вже активно працює над реалізацією своєї місії. Ми економічний фронт воюючої наразі країни, що ця країна – це не жертва, це ми борці, борці за демократичні цінності, за те, щоб вся Європа могла спати спокійно. І навіть найбільш безпечні регіони в Україні, такі як Закарпаття, виконують не тільки функцію прихистку, так як Європа для багатьох внутрішніх переселенців, а й функцію економічного фронту для всієї країни, фінансування армії можливо тільки з власне податків самих українців, і ми наразі впроваджуємо багато ініціатив і проєктів. Мова про найбільш перспективні напрямки для Закарпаття. Екопроекти, в першу чергу. Ми бачимо, що сьогодні відбувається в містах, як і в Мукачеві, так і в Ужгороді. Велика завантаженість автомобілями, громадський транспорт, як правило, їздить на пальному дизельному або бензиновому. Хотіло б, щоб це були екоавтомобілі, екогромадський транспорт, там електротязі чи на інших, там є ще там водневі двигуни, заводи сміттєпереробки і різні екологічні програми, які дуже потрібні сьогодні Закарпаттю. Попри виклики здебільшого економічного характеру, які не йдуть у противагу проблемам на сході України, Закарпаття має шанси економічного розвитку. Керівництво області наразі налаштоване на впровадження і нових технологій, так і покращення соціальної інфраструктури і всієї інфраструктури області для того, щоб забезпечити гідні умови життя для внутрішніх переселенців, гідні умови для всього бізнесу, який переїхав і зараз провокує податки в нашому регіоні. І для цього потрібні такі шляхи, такі рішення, яких ще не було, тому що шляхи нові. Це працює у Брюсселі, каже Юлія Плиска, починаючи з першого враження про українців до презентації перспективних проєктів, які можуть реалізувати завдяки співфінансуванню європейських партнерів. Важливо робити створювати комунікацію між регіонами і започатковувати різні економічні проекти розвитку, тому що ми завжди говоримо нашим іноземним партнерам, що ми не потребуємо великої кількості гуманітарної допомоги. Ми потребуємо співпраці в розвитку економіки. Ми самі можемо заробити і допомогти своїм українцям і нашим внутрішньо переміщеним особам і мешканцям Закарпаття. Але дайте нам можливість співпрацювати з нами на рівних відносинах в плані економіки та соціального розвитку. Є вже й перші результати роботи у Брюсселі. Так, за сприяння австрійців та ініціативи Юлії Плиски, голова Закарпатської ОВА подав заявку на участь у Раді Асамблеї Європейських регіонів і рекордно швидко, за 3 тижні, одноголосно схвалили членство краю. Першою такою перемогою можна назвати погодження виконавчої ради Асамблеї Європейських регіонів швидкий вступ для Закарпаття на безкоштовних умовах. Це безпрецедентне таке явище. Донесла позицію навіть керівництва області і рівень нашої свідомості сприйняття цих таких важких умов, які є зараз в країні, але бажанням обернути це все на плюс для підвищення рівня життя в регіоні, тому що це і збільшення населення, і потрібно якось це все вирішувати і робити кращим, то вони дуже швидко відреагували на це і погодили вступ для Закарпаття. Це дасть нам ці можливі майданчики для комунікацій, знову ж таки, для пошуку тих партнерів, які стануть для нас надійними, які підуть з Україною пліч-опліч для досягнення економічного ефекту. Поки Україна тільки на шляху до Європейського Союзу, ведеться співпраця у синергії з іншими регіонами. До прикладу, Закарпаття активно підтримує уряд землі Бургенланд Республіки Австрія.
Важливо мати там свого представника як місце з Євросоюзом, як постійний зв'язок, як можливість впливати, як можливість отримувати кошти для розвитку інфраструктури. Це насправді дуже важливий процес. Тому велика подяка землі Бургенланд, яка нас цьому підтримала, профінансувала всі ці заходи і фінансує сьогодні. Варто додати, Закарпаття стало четвертим регіоном України у складі Ради Асамблеї Європейських регіонів, яка загалом об'єднала 300 регіонів Європи. Діє ще з 1985 року і, по суті, є політичним голосом регіонів Європи. Також тісно співпрацює з Радою Європи та інституціями ЄС. А ще один з напрямів діяльності Ради – міжрегіональна співпраця. І усі ці можливості варто використати на благо закарпатців, над чим активно і працюють.